Перший човен-робот успішно перетнув Атлантику. Стартувало двометрове судно ще на початку літа біля канадського узбережжя і за 80 днів дісталося берегів Ірландії. Створили його у Норвегії. Раніше подолати Атлантичний океан роботизовані човни намагалися близько 20 разів, але невдало. Розробники запевняють, їхнє творіння цілком придатне для перевезення вантажів та дослідження океану.